Долар знову виріс на міжбанківських валютних торгах. Про це свідчить повідомлення від Національного банку України. Курс долара зріс на 16 копійок та становить 28 гривень і 3 копійки. Євро додало в ціні 10 копійок. Сьогодні його курс становить 31 гривню 97 копійок за євро. В кінці января була аналогічна ситуація, коли багато в Україні повірили, то, что возможно обострение ситуации, но президент страны Зеленский успокоил общественность, то сейчас мы видим не только пропаганду возможных боевых действий, но и реальные действия Соединенных Штатов, эвакуация дипломатов, запрет для многих авиакомпаний. Якщо ситуація загострюватиметься, ринок може розпочати тестування рівня 28,5 гривень за долар. Ключовий фактор у таких умовах – готовність Нацбанку і надалі витрачати резерви на підтримку гривні.